Поліція дала коментар о тому, що поступив телефон на 102. І будьте добрі, зробіть евакуацію, перевірте здання. Все, особовий склад всієї обласної ради по команді покинув терміново здання. Зараз працює поліція. Багато було людей на роботі? Всі були. Всі були? Ну, карантин знято? Ні, карантин не знято. Були тільки ті люди, які необхідні для роботи обласної ради. А ті, що на віддалені, ті працювали віддалені. Хто працює? Вибухотехніки, так? Служби. Різні служби? Служби, так. Да. Служби, які задіяні на даний момент.